Уманський національний університет садівництва вважається провідним навчальним закладом аграрної освіти нашого краю та центром наукової думки. Тож, традиційно в університеті садівництва до Дня науки відбулась урочиста академія, під час якої вшанували кращих науковців вишу. Про наукову діяльність університету розповів проректор з наукової та інноваційної діяльності Уманського національного університету садівництва Віктор Карпенко. Він зазначив, що з року в рік наукова діяльність університету розширюється, оскільки тут працюють за пріоритетними напрямками. В університеті ведеться 9 програм, які відповідають відповідно пріоритетним напрямкам розвитку науки, постанова Кабінету міністрів 16-го року, змінами доповненнями 17-го року. В університеті працює 434 науковців, які виконують наукову роботу як за ініціативною тематикою, виконують за госдоговірною тематикою і відповідно за державною тематикою. Університет має надзвичайно високі, потужні можливості у виконанні наукової роботи. Тому що в університеті працює 12 наукових шкіл. Це усталені наукові школи, які ведуть свій початок ще з 19 століття. Ці школи очолювані широковідомими вченими, не тільки в Україні, а й за кордоном. Очолювані вони докторами наук, професорами, академіками. Наукові школи мають високий потенціал у підготовці науково-педагогічних кадрів. Всього в університеті перебуває в аспірантурі 100 аспірантів. Минулого року захищено 11 кандидатських дисертацій, захищена докторська дисертація, і тут ще є потенціал для того, щоб працювати. Університет розширює щороку свою співпрацю, свої здобутки і на міжнародній ниві, тому що укладено 45 договорів про міжнародну співпрацю. Наші викладачі мають можливість відвідувати закордонні вищі навчальні заклади, наукові установи. Університет співпрацює із 10 консорціумами і асоціаціями. Ведеться тематика відповідна. Ми маємо зрушення позитивні і фінансування наукової роботи нашого університету. За останні роки ми вийшли на обсяг фінансування наукової роботи близько 2 мільйонів. І позитивним є те, що близько 1 мільйона – це фінансування державне від МОН України, це фінансування державної тематики відповідно по договорах, це фінансування національного надбання, і ми гордимося, що наш університет має національне надбання агроекосистему яблуневого саду. Також позитивним є те, що наші науковці публікують кожного року близько 450 статей у фахових виданнях. Опубліковано за останні роки близько 90 статей у виданнях, що цитуються у науково-метричних базах Scopus, Web of Science. Це, звичайно, болюча тема для кожного науковця, і вона гостро сьогодні стоїть, що кожен має мати таку публікацію, і не одну вже. Також позитивним є те, що університет проводить наукові заходи на високому рівні. Це міжнародні конференції, всеукраїнські конференції. Ми якісно покращили свій потенціал у рейтингах. Якщо в топ-200 ми займали 136 місце, серед аграрних навчальних закладів ми займаємо 6 місце. І відповідно по деяких інших показниках, Webometrics – це 3 місце. Тож нам є чим пишатися. З нагоди свята ректор Уманського національного університету садівництва Олена Непочатенко нагородила подяками Міністерства освіти і науки України почесними грамотами Управління освіти і науки Черкаської облдержадміністрації, Управління агропромислового розвитку Черкаської облдержадміністрації, Університету садівництва, кращих науковців, які багато років поспіль готують висококваліфікованих спеціалістів та займаються науково-педагогічною діяльністю. І, звичайно, слова вітань вона адресувала викладачам і студентам вишу. Я хочу привітати сьогодні всіх нас, науково-педагогічних працівників, докторантів, аспірантів, студентів наших науковців із нашим професійним святом Днем науки. Я хочу подякувати вам всім за ентузіазм, за наполегливість у наукових дослідженнях і хочу побажати подальших наукових здобутків вам всім і нашому університету. Ну, а кожному з вас хочу побажати добра, миру, злагоди, добробуту в ваших сім'ях, злагоди в нашому колективі і всього самого найкращого.
Також науковці Уманського національного університету садівництва отримали вітання від керівництва Умані та Уманського району. Уманський національний університет садівництва по праву вважається не тільки самим передовим навчальним закладом регіону, але і центром наукової думки. Професорсько-викладацький склад закладу допомагає місту у вихованні юних молодих науковців, а саме через реалізацію програми «Мала академія наук». Я знаю і впевнена в тому, що ви і надалі будете примножувати скарбницю наукових досягнень. А сьогодні хочу вам всім побажати нових відкриттів і нових наукових досягнень. Окрім того, в ході урочистої академії найкращі науковці університету, педагоги та студенти отримали почесні грамоти Уманського національного університету садівництва Уманської районної держадміністрації та Уманської районної ради, обласної і районної рад, профспілки працівників агропромислового комплексу.